Всім привіт! Сьогодні у нас з вами модальні дієслова, а саме can та could. А Модальне дієсло can має багато відтінків значення. Його можна перекласти українською як можу, можна, не може бути, невже. Він використовується для вираження вміння, фізичної можливості виконати щось, дозволу або заборони, прохання впевненості або сумніву в чомусь, неможливості чогось та тощо. Модальне дієслово can в формі минулого часу або при узгодженні часів вживається в формі could. Can не може утворювати форми майбутнього часу, тому в таких випадках замість модального дієслова використовується конструкція to be able to в формі майбутнього часу. Перейдемо з вами до стверджувальних речення. У стверджувальних реченнях модальне дієслово can а Використовується тільки у поєднанні з простим інфінітивом, Першою формою смислового дієслава без частки to. I can swim. It can be true. You can use my pen. Форма минулого часу, модального дієслова can, ствердження може використовуватися з простим інфінітивом, смислових дієслів, а також з доконаним інфінітивом значення докору через певну невиконану дію. We we could run fast when we were young. She said Jack could take her car. You could be quiet at least. I'm trying to work. Matt could have waited for us. А тепер заперечне речення. Заперечні речення з can або could утворюються шляхом додавання заперечної частки not самих модальних дієслів. I cannot find the key to my car. You cannot take my phone. My mom said my friends couldn't stay at my place. Jack could not have said it. My brother can dance. I couldn't swim when I was 5 years old. А тепер питальне речення. Утворення питальних речень з can або could не потребує допоміжних дієслів. Достатньо винести модальне дієслово на початок речення перед підмітом, або посля, після питального слова. Модальний can «could» можуть також утворювати заперечне речення. Not can, like Can you swim? Can I speak to your boss? Why could they read when they were five? Could Anne speak perfect English before going to England? Can't you be quiet? I'm studying. Why couldn't you do that for me? Також куд є більш вічливою формою питання, ніж Can, і вони можуть вільно заміняти один одного в питаннях теперішнього часу. Тепер перейдемо до особливостей вживання. Модальне дій can, як правило, виражає розумову або фізичну здатність, або нездатність щось виконати або зробити, вміння та навички людини. Harry Potter can talk to snakes. He can speak portages. Can you swim? I could dance all night long when I was young. Jack couldn't drive a car before last summer. Could Alex dance the walls at the night school? Модальне di can з формою простого prostor першою формою. Використовується для вираження загальновідомих фактів, правил, а також дій, що можуть бути виконані при певних обставинах. Часто в таких реченнях can використовується з підметом, вираженим займенником you, що не називає певну особу, а вживається як узагальнення. It can be pretty difficult to find a job these days. Small dogs can be very aggressive. Children can buy alcohol and cigarettes. You can drive only when you have your driving license. You can get a driving license until you are 18. Модальне дієслово can з форми простого інфінітиву Смислового дієслова використовується для вирішення дозволів прохання або ж заборони робити щось. В питаннях дієслова could вражає більш вічливе прохання, і він може вживатися в теперішньому часі. Can I speak to your boss? Yes, you can. No, you can't. Could I use your notes? Of course you can. No, you can't. В теперішньому часі модальне дієслова could ніколи не використовується в відповідях на прохання в дозволах або в заборонах, а тільки при узгодженні часів у реченні. She said you could not. I asked her, but she said I couldn't do it. Модальне дієслова could використовується також для передачі незадоволення мовся, тим, що певна дія – Повинна була відбутися, але з певної обставини вона не відбулася, або не відбувається зараз. Такі речення мають відтінок роздратування докору. В таких реченнях використовується модальний кут з формою простого інфінітиву, смислового слова для теперішнього та майбутнього часів, або ж з формою доконаного інфінітиву для позначення дій в минулому часі. You could speak more distinctly without your... Модальне слова can або форму минулого часу could може бути використане в питальних реченнях для вираження сумніву або невпевненості мовця у чомусь. При цьому could передає більший, більший ступінь невпевненості ніж can. Такі речення українською прикладаються як «невже», невже це правда що. та тощо. В такому значенні для позначення дії в теперішньому часі, після кен та кут вживається смислове дієслово в формі простого інфінітиву та тривалого інфінітиву. Коли в реченні позначається минулий час, то після кут вживається форма доконаного інфінітиву та доконаного тривалого інфінітиву смислового дієслова. Cochi have been right. Cochi have been living with Jack for five years. Заперечні форми в теперішньому та минулому часі can not та could not використовуються для вираження того, що мовець не може або відмовляється повірити в щось. Для, цього, для нього ця дія нереальна, та не може або не могла статися. Такі речення українською прикладаються як не може бути що. При цьому кут робить таке речення менш категоричним. Таких речнях для передачі дій в теперішньому часі з модальними can not та couldn't вживається смислове дієслово в формі простого інфінитива або ж тривалого інфінитиву. Для вираження дій в минулому часі після cannot та could not вживається форма доконаного інфіку або доконана тривалого інфінитиву смислового дієслова. And cannot be right. And could couldn't be telling the truth» And can have light the day. And couldn't have been living with Matt for five years. В певних виразах модальне дієслово can вживається, якщо в реченні мається на увазі теперішній час. Could живається, якщо в реченні йдеться про дії в минулому часі. Вираз can help та дієслово з закінченням ING перекладається українською як не можу не, не можу стрімати. I can help Latin. This TV show is so funny. She can't help eating chocolate. And couldn't help crying. Jack couldn't help smiling when he saw her. Вираз can't but з формою простого інфінктиву дієслова без частки ту перекладається українською як нічого іншого не лишається як I can't but refuse your offer. She couldn't but ask him about it. Can't possibly з простим інфінітивом дієслова перекладається як Просто не можу. I can possibly do it. Чи couldn't possibly marry him. Конструкція to be able to, а бути спроможним, тобто мати можливість, може заміняти собою модальне дієслово can в можливості або ж здатності виконати щось. Різниця між ними конструкцією та модальним словом в тому. Що to be able to вражає можливість виконати дію в якомусь конкретному випадку, а не фізичну або розумову здібність людини до чогось, тобто її навички. Однак в майбутньому часі модальний «can» завжди змінюється на конструкцію to be able to, адже «can» не має форми майбутнього часу. «To be able to», як і будь-яке інше дієслово, може вживатися як у теперішньому та минулому часі, так і в майбутньому. «I can play football». I am able to play football today. I was able to play football last Saturday. I will be able to play football next week. А на цьому все. Ви можете залишити свій коментар, та я одразу вам відповім. Або поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. А ми з вами побачимось на наступному уроці.